razum na vrvino kepliš u tebe nema bit manula minela tiž mene bit manula tiž mene pitala tiž mene molodo iz razumu izvela tiž mene bit manula tiž mene pitala tiž mene molodo iz razumu izvela i kazala što vitorok pociluješ razi sorok kepliš u tebe nema bit manula minela tiž mene bit manula tiž mene pitala. Всім здорово, народ! З вами я, Назарій Святослав Костишин. Ви на каналі «Історія України». І в нашому сьогоднішньому відео я буду відповідати на ваші запитання в коментарях. Давненько в мене не виходили нові відео, вже цілий місяць, як канал пустував. За цей час, як бачите, в мене вже навіть вуса встигли відрости. І ось нарешті в мене дотягнулися руки до того, щоб зняти нове відео. Що ж, не буду тягнути кота за його причандали. Поїхали! Так, перше питання в нас від Супербокса. Так, того самого, що зняв викриття на мене на ютубі. I'm gay. I'm a lesbian. Remember that? I am transgender. Я отаман загроза. Перше, як став анархістом? Друге, що тобі подобається в ідеї анархізму? І третє, як прийшла ідея створити майбутнє України? Що ж, на перше питання вже давав відповідь у інтерв'ю Тернавському. Воно є на ютубі, кому цікаво, можете глянути. І на стрімах із Семеном з каналу «Радикальний комсфанатизм». Ну, став я анархістом десь приблизно, ну, плюс-мінус 2 роки тому. Якщо чесно, раніше, буквально 2 роки назад, я негативно ставився до Москва. І взагалі я порівнював анархізм із хаосом. Думав, що анархізм – це синонім до слова «хаос» і «безлад». І беззаконня. Ось аж поки я за порадою мого дідуся, який в АТО воював, не подивився серіал про Нестора Махна, який називається «Дев'ять життів Нестора Махна». Після того я відкинув всі ось ці думки негативні про Нестора Івановича. І вперше тоді зацікавився ідеєю анархізму. Після цього я почав підсів на махновські пісні, почав слухати анархічний рок, ось це той самий «Король і Шут». Воля або смерть, мать! Анархія, чорний колір прапору, то моя земля. Монгол Шудан, пісні Тараса Штинського, ну, Ореста Лютого і анархогурту Грабля і так далі. Ось, потім я почав дивитися документальні та художні фільми про Нестора Махна та інших видатних анархістів, читати різні там книжки, мемуари, цитати відомих анархістів, та сама книжка Петра Аршинова «Історія махновського руху» та багато іншого. І це все привело мене на шлях істини, на шлях анархізму. Друге питання. Що тобі подобається в ідеї анархізму? Ідея самоуправління і самоорганізації. І третє, як прийшла ідея створити майбутнє України, для тих, хто не в курсі, майбутнє України – це українська молодіжна організація націонал-анархічного спрямування, основником якої є я, і я навіть певний час був її лідером. Зараз там лідер, мій менеджер, дядько Байрактарчик. Ось, створив я майбутнє України десь майже так уже 2 роки назад, восени 2021 року. Ось, спочатку я планував майбутнє України не планувалося, якщо серйозно, планувалося просто створити звичайну групу для спілкування між мною та моїми друзями, але вже потім почали ми розвиватися, самореалізовуватися. От, чітко сформувався устрій та ідея нашої організації, і після цього ми вирішили зробити звичайної групи у Вайбері повноцінну організацію. Ну, як повноцінну, нам лишилося тільки офіційно її зареєструвати, так вона, рахуйте, майже повноцінна організація. Що ж, йдемо далі. Наступне питання від майбутньої України, про якого я говорив чуть трохи раніше. Який ютуб-канал ти дивишся? В основному я перейшов на російський сегмент ютубу.
так як після початку повномасштабної російсько-української війни український Ютуб на 90% став складатися з плагіату популярних західних блогерів, з розбору російського лайна та рубрики «Що не так з». І український Ютуб потроху став втрачати свою оригінальність, свою авторкність. От, і тому я перейшов на російський Ютуб, і зараз в основному дивлюся такий розважальний контент, там трохи історичний, політичний. Ось, ну, з українських ютуб-каналів я дивлюся здебільшого тільки свої канали і канали моїх друзів, таких як Кабназар, Радикальний комсфанатизм, Мельникатор, Олександр Петрик, Люгерчик, Отаман Русі і ще там деякі. А так, в основному, я дивлюся розважальний контент, це Тихий Ортел, Блокнет, Далмі, Ред 21, Дудл, Історія всього, Борет Мангрел, там Антиверсія, Соболєву, це зараз я, якщо ще беру, читаю підписки свої в Ютубі з планшета, ось, Слівки Шоу, ну і все в цьому роді, ось, тому якось так. Наступне питання від мого менеджера, дядька Байрактарчика. Тут він підписаний як Антіронга. Коли ти мені заплатиш, де мої гроші на каву і де ти дів моє пиво? Водка пива, водка пива, под конец корпоратива, под восточные мотивы, выполняем нормативы. Водка пива, водка пива, под конец корпоратива, ты уходишь так красиво, было круто, всем спасибо. Перше, коли ти мені заплатиш? Ну, чел, я би тобі задоволенням заплатив, але ти не маєш ще свої карточки. Бійці. 12-14 років тобі батьки щось не хочуть робити картку. Як тільки зроблять, так я тобі одразу заплачу, не переживай. Далі, де мої гроші на каву? В сраці собачій. І третє питання, де тоді моє пиво? Випив. Наступне питання в нас від легенди. Від того самого Кабназара. Перше, скільки киги жмеш? Улюблена гра та найкращий президент України. Ну, кілограмів я жму в спортзалі, для тих, хто не в курсі, я займаюся спортом, ходжу в качалку там в сусідньому селі, ось, качаюся на тренажерах. Ось, ну там є різні вправи, і там різний підхід до них, різна кількість підходів в кожній вправі, різне там, чи, ну там, ну, всі по-своєму відрізняються, ось, але в основному там, коли я піднімаю штангу, то я підіймаю 45 кілограм, планую трішечки підтягнутись і тепер підіймати 50, всі 50. Є така вправа, знаєте, такий мем про мене, де я в спортзалі ось так качаюся, ну, от, там я жму також 40 кілограм, ну і там різні вправи там є. Є ось така вправа, де я ось так піднімаю штангу, ось так качаюсь, там я піднімаю 25 чи 30 кілограм, точно вже не пам'ятаю. Ну, в основному я жму від 30 до 45 кілограм, думаю якось до 50 кілограм підтягнутися. От. Улюблена гра, ну в основному я в ігри граю, ну, дуже мало. В основному я знімаю нові відео на своєму каналі та дивлюся ролики на Ютуб. На телефоні в мене буквально 2-3 ігри. Це лише Zaptay, Друга світова онлайн і Code of War. Ну, і все. Та й то я в них рідко граю, коли нефіг ділять просто. І найкращий президент України. Ну, скоріше всього, що Ющенко, як мінімум через те, що це єдиний президент, який з усіх президентів за всю історію, який не крав. Оці руки нічого не крали. І хоч щось зробив для України, якийсь внесок зробив в неї. І при ньому була якась більш-менш економічна стабільність. Там саме за нього в підручниках з історії почала подаватися справжня історія про УПА, про Голодомор і так далі. Ось, саме він ввів ЗНО, і в нього багато інших плюсів. Ну, в принципі, Ющенко це, мабуть, єдиний, не те, що найкраще, це, мабуть, єдиний нормальний президент України за всю історію. Ось, ну, що я можу сказати, хоча взагалі я
проти будь-яких видів парламентського президентської республіки, взагалі за встановлення в Україні анархізму махновського типу, за відновлення в Україні анархічної республіки Нестора Махна, вільна територія. І я проти парламентсько президентської республіки. Що ж, рухаємося далі. Наступне питання від мого приватного прев'ю-мейкера Нойзіка. До речі, ось Нойзік, він робить дуже гарні та якісні прев'ю вже довгий час. Причому за дуже смішну ціну, буквально 75 гривень за штуку. І то, якщо ви скажете, що ви мій друг, що ви від мене, так ви отримаєте знижку і вартість нового прев'ю буде 50 гривень для тих, хто... Для тих, кому цікаво, його інстаграм-канал для зв'язку і там, де ви зможете побачити його роботи на цьому каналі, буде всі дані будуть в описі під цим відео. Так що спочатку погляньте це відео, а потім перейдіть. Ось, а тепер ми читаємо коментарі. Ой, точніше запитання від нього. Що мотивує тебе створювати контент і хто є твоїм натхненником? Ну, в принципі, що мене мотивує? У мене так, я знімаю відео просто тоді, коли я хочу. От просто коли в мене є бажання, так я беру і знімаю відео. Немає бажання, я не знімаю відео. Оце хто запитує, а чому в тебе рідко виходять відео? Ну, відео виходять рідко не через те, що там, не знаю, я хворію, там у зв'язку з війною, через навчання, через те, що там немає змоги, чи щось таке, чи немає ідей для нових відео, чи через неактивність аудиторії. Просто, ну, немає мотивації. Оце саме головне, як на мене, саме головне, що мотивує знімати відео на каналі, це мотивація, ну, бажання знімати, пиляти новий контент на каналі. От коли в мене є, так я можу хоч, бували такі моменти, коли я міг 4 повноцінних відео в тиждень записувати, а зараз в мене мотивації якось особо немає, тому і відео виходить рідко. Що ж, ідемо далі. Хто є твоїм натхненником? Та, в принципі, натхненником яким? Той, хто надихає мене знімати відео, чи щось таке, чи якийсь мій кумир. Я не знаю, я якось ти мав трішки цей, краще сформулювати запитання, а ти в коментарях під цим відео краще сформулюй свою думку, і я тобі відповім. Ось, якщо натхненником стосовно того, що надихає знімати відео на цьому каналі, то просто я. Я сам себе надихаю, от знімаю те, що мені подобається, і все, і ніхто мене не надихає. От, кумирів, як таких блогерів, на яких я рівняюся, немає. Я намагаюся бути унікальним, особливим і рівнятися тільки на самого себе. Йдемо до наступного питання. Наступне питання від фаната Флопи. Яких політичних діячів поважаєш? Як прийшла ідея створення власної організації? І за кого будеш голосувати на парламентських та президентських виборах? Перше запитання, яких політичних діячів я поважаю? Я поважаю всіх українських політичних діячів, як сучасних, так і історичних, які боролися за свободу і незалежність нашого народу. Ось, та по факту всіх. Ось, але якщо ти маєш на увазі моїх кумирів, на яких я рівняюся, чи щось таке, чи з яких я беру приклад, ну так це в першу чергу Ернесто Че Гевара. Ти будеш жити в нашій пісні, комендант Че Гевара. Нестор Махно, ось Джохар Дудаєв, Іван Богун та багато інших. З письменників це Іван Франко. Ось, а якщо брати сучасних українських діячів, так це Дмитро Корчинський та Антін Мухарський. Ось, як прийшла ідея створення власної організації? Ну, я вже відповідав на це питання раніше. От, і кого, за кого будеш голосувати на парламентських та президентських виборах? Не знаю, з таких кандидатів, які... Ну, це ще залежить від того, хто буде балотуватися на наступних президентських виборах. От, якщо брати із старих кандидатів, то не знаю, мабуть, ні за кого. Немає нормальних, адекватних кандидатів. Якби там, не знаю, балотувався Дмитро Корчинський чи Антін Мухарський, я би за когось із них двох голосував, а так ні. Ну, може, хіба що там за Кошулинського або Ляшка, ну, може, там ще Порошенко, не знаю. Ну, це, мабуть, єдині три більш-менш адекватні кандидатури. Ось. І все. Не через те, що я там якийсь там Порохобот, чи Ляшкофіл, чи щось таке, чи сраку лежу Кошулинському. Просто з усіх інших кандидатів це єдині три більш-менш нормальні на фоні інших кандидатури. Ось. За них би я проголосував. А взагалі я б ні за кого не голосував. Я взагалі хочу скасувати в Україні парламентську президентську республіку, як говорив раніше, встановити анархічну республіку. Йдемо далі. Наступне питання від Фіає. Так, того самого.
Перше, ти говорив, що скоро закриєш рубрику «Різниця між». Так от, дивлячись на те, скільки переглядів вона збирався на часом, ти не передумав її закривати? Ну, дивись, там буквально мені лишилося зняти тільки два відео цієї рубрики про різницю між українською повстанською армією Тараса Бульби-Боровця та українською повстанською армією Шухевича. Після цього я закриваю цю рубрику і діло в переглядах не через те, що подобається ця рубрика, бо якщо взяти останнє моє відео, от, і попереднє відео, так, ну, різниця колосальна, там і попереднє відео цієї рубрики набирали по 100-200 переглядів, а натомість мої останні відео нові набирали по кілька тисяч переглядів, по пару тисяч переглядів. От, і тут діло не в тому, що людям подобається ось цей контент, такий формат відео. Тут річ в тому, що просто, ну, контент, це, яке я знімав останнім часом, останні відео з цієї рубрики і попередні, вони майже нічим не відрізняються один від одного, схожа тема, спільна. Ось, а річ просто в тому, що, ну, в прев'ю Нойзіка, так як вони більш клікбейтні, ось, і просто прев'ю — це як обкладинка відео, так легше завдяки цьому набирати перегляди. Так що тут не в самому контенті діло, а в прев'ю, в обкладинках відео. Ось, буса вже потроху спадають. Друге питання. Чи можна очікувати відео на каналі «Український громан», чи взагалі ігрові відео від тебе? А ні, я вже планую той канал видалити. Та, мабуть, сьогодні я його і видалю, мабуть. Бо, якби, ігри, то, ну, не моє, не мій формат. Є таке, знаєте, в мене багато хобі. Це і історія, і політика, і розважальний контент, і ігри, і кіно, і лего — це анімації, от, і літератури, і так багато. І знаєте, я не стою на одному місці, я рухаюся вперед, покрив нові вершини, самореалізуюся, саморозвиваюся. І загалом, ну, я за весь час змінив дуже багато хобі. От було часу, я цікавився кіно. Я тоді спонтанно створив свій канал про кіно і там викладав огляди на фільми. Ось. Свого часу я цікавився лего-анімаціями. Десь подивився лего-анімації, дізнався, як їх робити, і зняв там 6 анімацій на своєму каналі по LEGO.UA, по LEGO-анімаціям. І мені це набридло, я закинув той канал. Так само і тут. Створив канал по іграх, цікавився свого часу відеоіграми. Ну, я був колись дуже сильним фанатом Романа Флоки, поки він не закинув свій канал, надихнувся його відео і захотів створити свій власний канал по іграм, де знімати летсплей. Але, ну, що я можу вам сказати? Знімав пару відео, потім набридло, і я забив на той канал. Тобто, що я хочу сказати, коли в мене з'являється якесь хобі, коли я чимось захоплююсь, то я відразу створю канал і починаю пиляти цей контент. Але він швидко мені набридає, хобі змінюється, інтереси також, і я закидаю той канал. Так було з моїми каналами «Огляд фільм», «Лего.UA», аудіокнига українською, яку я видалив, і український роман, який я так сьогодні постараюся видалити, якщо час буде. Ось. От. То в основному я, якби, мені вже ігровий контент не цікавий, і я зараз перейшов на, в основному, на історичний, політичний та розважальний контент. Ось, і я довго шукав контент, який я буду знімати, ось я довго визначався. Я вирішив знімати на даний момент відео здебільшого розважального контенту і політичний. Ну, в основному розважальний, бо якби трохи втомився від історії та політики і хочу від неї трохи відійти. Ось, набратися сили і знову, щоб знову на силу повернутися до цього контенту. Ось таке. Тому поки що, на жаль, ігрових відео не буде. І третє питання. Хоч це питання не дуже хочу задавати, але я розумію, що воно має бути. Чому ти підтримуєш Чехвар? Він же бандит. Якщо що, цієї думки я не притримуюсь, просто хочу, щоб всім дурачкам відповів раз і назавжди. Боже мой, який текст, які слова. Ну, дякую за питання. Мені останнім часом дуже багато в коментарях під моїм останнім відео, там де я в футболці з Чехвару, з балаклавою з Чехвару, з прапором з Чехвару, от, чашку ще варю, там мені пишуть: ой, це ж комуніст, це ж живодер, це ж терорист, що ти цих терористів підтримуєш. От, ну, дивіться, по-перше, це мій канал, роблю все, що хочу. По-друге, я в своїх відео, коли використовую футболку, балаклаву, точніше бафмаску, чашку, прапор Чегевару, там шеврон Чегевару, ремінь Чегевару та інші аксесуари Чегевару, я не преслідую ніяких цілей, я нічого не пропагую. Просто дивіться, я зараз знаходжуся, ось я зараз сиджу, я знаходжуся в своїй хаті, в своїй кімнаті. І я купив
прапор з Че Геварою, щоб ним прикрасити свою кімнату. І так вийшло, що я його повісив в тому місці, де я в тій кімнаті, де я знімаю відео. От. І я не переслідую якусь там ціль пропагувати вам ідеї, я ж не сиджу у своїх відео, не кричу: «Ой, Че Гевара тописте, там, цей, комунізм тописте, все таке». Хоча Че Гевара сам комуністом як таким не був. Його політичні ідеї були більш близькі до анархізму. Тут просто треба знати політичні мотиви, які зумовили Че Гевару стати на шлях анархізму. Ось. Ну, це окрема історія, про яку треба знімати окреме відео на каналі або писати допис. Ну, у мене вже є допис на моєму телеграм-каналі про Че Гевару, можете почитати. Ось. І взагалі, це моє особисте діло. Що я роблю, що я одягаю, що я вішу в себе в кімнаті, з якої чашки я п'ю, яким ременем я застібую свої штани. Ну. Коротше, от, наприклад, я той самий Міжган взяти. У нього на фоні є прапор імперіалістичної країни США. Я ж не лізу йому в коментарі, не пишу, що там в тебе прапор імперіалістичної країни. Ні. Давайте мати повагу. До мене це мій канал, роблю все, що хочу. Хоча мені, як чесно, пофігу на тих людей, які все пишуть. Вони своїми коментарями тільки просувають мої відео в тренди Ютубу. Ось. Ну, тому я дякую цим людям. Продовжуйте в тому ж дусі, ви своїми коментарями робите мене тільки популярнішим. Додаєте мені хайпу. Дякую вам. Наступне питання від легендарного Краса Мазова. Як можеш оцінити Дітріха, Сьому Шура і Краса Мазова після общення з ними? Хто із них більший или менший рашист или ультраправий? Вічне общення і т.д. Дітріх зараза мене на 300 гривень кинув, чи той на 200. Я його запросив на себе на інтерв'ю, сказав: «Чел, цей, приїдь до мене на інтерв'ю. Я тобі за це заплачу навіть 200 гривень за це інтерв'ю». Він спочатку було відмовлювався, казав: «Ні, ти клоун, з тебе всі ржуть, навіть твоя аудиторія. Я тільки буду себе ганьбити, коли з такими, як ти, буду колаборації робити». А потім погодився, ніби сказав: «Давай 200 гривень, це я приїду тебе на інтерв'ю». Він в Києві живе, я під Києвом, далеко їхати. Да, я йому 200 гривень, а він, дебіл, мене кинув, мене дебіло. І все. І не приїхав. От така фігня маляти від хлопчика і дівчата, тому Дітріх це чому хребане. Сьома Щур – це нормальний чел. Я з ним познайомився через майже рік назад. Саме завдяки ньому я зв'язався з Щурами. Я саме завдяки ньому змінив своє ставлення до комунізму і так далі. Я до нього вважав, що всі комуністи – це рашисти, це путіністи, і що комунізм – це погано, аж поки не познайомився із Щуром. І поки не зрозумів, що рашизм і комунізм не мають нічого спільного. Що в Росії зараз, в сучасній Росії, капіталізм. І що сучасна Росія не має нічого спільного з комунізмом. І взагалі, що навіть в СРСР не було комунізму. Там навіть сам Сталін, він був більш консерватистом, ніж комуністом. Ось. От, як казав Троцький, СРСР – це була деформованою робітничою державою, тому завдяки сьомі я змінив своє ставлення до комунізму і навіть виявив, що в мене самого є деякі там прихильності до комунізму. І хоч я і не комуніст, я націонал-анархіст, але все одно мої ідеї трохи близькі до комунізму. Далі, хто із них більший або менший рашист або ультраправий? Дітріх – рашист, Дітріх – ультраправий. Вічне общення, ну, сьомий Красмасов – це красавчики, а от Дітріх – це дебіл. Дітріх – це дебіл. А от Красмасов і сьомий, ну, це тупо красавчики. Це тупо красавчики. Наступне питання від LL. Які, на твою думку, топ-5 найкринжовіших блогерів українського ютубу? Так, п'яте місце – Маніфест. Четверте місце – Міжган. Третє місце – Поліна, хочу гратися. Друге місце – ну, давайте їм свиної панів поставимо. І п'яте місце – Стерненко. Наступне питання від Козака Мамая. Скільки людей в команді насправді? Ну, насправді, я не знаю, про яку саме ти команду говориш, про мою блогерську чи про мою команду «Майбутню України». Якщо ти про «Майбутню України», так там 25 чоловік знаходиться на даний момент, 25. Якщо ти про мою блогерську команду, так в неї входять 3 чоловіка. Я, як сам блогер, Нойзік, як мій прев'ю-мейкер, та дядько Байрактарчик, справжнє ім'я Олег Сверланяк,
як мій менеджер. Наступне питання від Ферклена. Чому 3 тижні немає нових відосів? Ну, так як цей коментар був написаний трохи давненько, то вже місяць немає нових відосів. Ну, як я говорив раніше, у мене не те, що немає ідей для нових відео, немає змоги там, часу. Час і змога в мене є не у зв'язку з війною, не через навчання, не через неактивність аудиторії, а просто, ну, розумієте, просто зникла мотивація виділяти новий контент на каналі. Просто зникло бажати знімати нове відео на цьому каналі «Історія України». Тому що, розумієте, я цей канал веду на протязі 3 років. І все 3 роки я знімав відео про одну історію. За цей час вона мені набридла. Навіть останнім часом я ще, коли більш-менш активно вів цей канал, так мені вже тоді історія була, ну, набридла. От просто, розумієте, от просто набридла. Ти знімаєш весь час на одне і те саме, це тобі набридло, хочеш спробувати себе в новому форматі. Я знімав відео, ну, це останні сили себе вибивав, щоб хоч якось там знімати нове відео на каналі, тільки з поваги до своєї аудиторії. А так, я вже давно, ну, так сильно історією не цікавлюся, бо історія – це далеко не головне моє хобі, не головне моє захоплення, навіть не на 2-му плані, не на 3-му, а там далі, там на 4-му, на 5-му. Ось, у мене історія, ну були там часи, коли там історія була моїм найбільшим хобі, найбільшим захопленням, коли вона в мене була на 1-му місці, але це було рік назад. Розумієте, хобі приходять, уходять. Я свого часу цікавився географією, динозаврами, потім я взагалі перестав вірити в динозаврів, лего, кіно, там, іграми. І все це приходяще, воно прийшло і пішло. Так само історія, вона раніше сильно не цікавилася, там цікавився рік, другий, потім я втомився, вона набридла і все. І в мене зараз, якщо більше цікавлюся розважальним контентом, перейшов на розважальний контент, якось відволіктися від цього всього. І в мене, кому цікаво, я недавно створив 3 місяці назад, ну майже 3 місяці назад, свій окремий, новий, офіційний, особистий YouTube-канал у Сані Махновець, де я в основному знімаю відео по розважальному контенту. І я планую на цьому каналі ще дозняти це відео з відповідями на питання. От, зняти відео про різницю між Шухевичем та Боровцем, різницю між Петлюрою та Скоропадським, і все. І на цьому, ну, не закинути цей канал, а на певний час перестати знімати на ньому повноцінні звичайні відео. І збираюся перейти на формат шортс на цьому каналі. Знімати шортс, бо на зйомки одного звичайного повноцінного відео на цьому каналі про історію уходить в середньому 2, то навіть 3 дні. Перший день я збираю інформацію для відео, пишу сценарій, підготовлюю кадри, фото, картинки для відео. А другий день я вже знімаю саме відео, монтую його і викладаю на канал. І це дуже багато часу займає. Все пошук інформації для відео, написання сценарія, монтаж відео, на яке я трачу в середньому 5 годин монтую одне відео. От, прев'ю все ж роблю. От. Та й взагалі, останнім часом я наняв собі прев'ю-мейкера Нойзіка. От, і одне прев'ю я маю платити 50 гривень, а я зараз бомж, в мене грошей немає, тому і відео десь такого рідко виходять, через те, що немає за що платити йому за прев'ю, тому я не можу викладати відео без прев'ю, тому і вони виходять на чесну зв'язку ще й з цим. Ось. А натомість в шорцах, на відміну від цих повноцінних відео, не треба ні писати сценарій там особу, там, і на монтаж, і на зйомки шорца уходить куди більше, менше часу, ніж на звичайне повноцінне відео. Там в той час, як на зйомки одного повноцінного відео уходить, ну, горизонтального, 2-3 дня, так на шорц уходить від сили там хвилин 15, ну, може максимум на 20, це на грані. Ось, та і перегляди, і підписки, і лайки набираються в шорцах куди легше, ніж у звичайних відео, і вони куди легше потрапляють в рекомендації. Тому ось я дознімаю всі 3 відео, відповіді на питання, різниця між Шухевичем і Боровцем, і різниця між Скоропадським та Петлюрою. І після цього я цей перестаю на певний час, поки до мене знову не повернеться мотивація і бажання знімати нові повноцінні відео, буду знімати на цьому каналі тільки шортс, і буду в основному знімати розважальний контент на своєму 2-му YouTube-каналі «Останній Махновець». Хоча, може, я ще й буду знімати на цьому каналі повноцінні відео, ну, хіба що, я не знаю. Просто тут ще ключовий фактор відіграє те, що в мене останнім часом аудиторія геть неактивна. Ось, тільки завдяки прев'юшкам Нойзіка вона ще більш-менш так держиться якось на плаву. Тільки завдяки його крикбейтним прев'ю.
Якби не ці прев'ю, так, мабуть, у мене зовсім на каналі аудиторія здохла. Ну, не знаю, якщо за короткий термін на цьому каналі ми доб'ємо 2000 підписників, так тоді ще і поговоримо з вами. Тоді я і подумаю, а що я... Таке, поки що в мене немає мотивації знімати контент історичний на цьому каналі. Йдемо далі. Наступне питання від Нестора Махна. Яка найулюбленіша частина створення відео? Як приходять ідеї для них? Не знаю, яка найулюбленіша. Навіть не знаю. Ну, мабуть, монтаж. Коли ти відео зняв, ось це зняв, і просто сидиш такий собі в кріслі і ось так і монтуєш. Це хоч і займає багато часу, там кілька годин, але просто сидиш в кріслі ось так, вмостився, береш і монтуєш відео, і все. От, просто коли відео вже він зняте, залишилось тільки змонтувати, там накласти ефекти, там відреагувати звук, там ось це і так далі. І просто сидиш, кайфуєш. Ось. І як приходять ідеї для них, ну, не знаю, в основному я так, іноді беру ідеї в інших блогерів з їхніх відео, а інколи я беру, ну, власні ідеї придумую, дивлюся, чи є в когось таке відео, ну, якщо немає, так я намагаюся сам його створити, щоб я був першим таким, хто знімає відео в подібному форматі. От, наприклад, взяти моє попереднє відео про різницю між Мельником і Бандерою, там... До мене ніхто не знімав про це відео, ну, про різницю між Мельником і Бандерою. От, і я був першим такий, хто, ну, оригінально якось зняв ось це відео. Ось, і тому воно і набрало багато переглядів. Або різниця між білими і червоними. Тут також я був першим, хто зняв про це відео про різницю між білими і червоними. Тому ці відео нормально так зайшли. Але все одне, відео про Бандеру і Шкевича не набрало, ой, про Бандеру і Мельника не набрало навіть і 2000 переглядів, хоча я це відео знімав 3 дні, багато шукав інформації в інтернеті, писав кілька годин сценарій, знімав, потім ще кілька годин монтував відео, і дуже багато сили, старань і часу пішло на зйомки цього відео, але все одно воно, взагалі воно мало набирати хоча б як мінімум 10-15 тисяч переглядів, все враховуючи всі мої старання, які я потратив на це, а воно не набрало навіть 2000 переглядів. От. Хоча це перше відео таке в інтернеті на цю тему, і хоч я дуже багато сил і старань на це потратив, тому після цього в мене потроху мотивація зникла. Та й то, я впевнений, воно те відео набрало і менше переглядів, якби не клікбейтне прев'ю від Нойзіка. От така фігня, малята, любі хлопчики і дівчата. Наступне питання від Лего-майстра Хіларіона. Перше, чим займаєшся у вільний час від навчання і монтування? Ну... В основному я, там, не знаю, інколи граю в відеоігри, але в основному я дивлюся відеоролики на YouTube і дивлюся різне там кіно. Ось я також займаюся спортом, ходжу в спортивний зал, качаюся там на тренажерах. Ось, читаю книжки та там буває таке з друзями гуляю. Ось, друге питання. Які маєш найулюбленіші мобільні і комп'ютерні ігри? Ось, я вже говорив про це, в мене... Ну, комп'ютера свого, як такого, немає, користуюся тільки батьковим комп'ютером, коли він дозволяє, в мене є тільки телефон і планшет. Ось, і то я в ігри рідко граю, в основному я дивлюся відео на ютубі, знімаю відео. Ось, а в ігри граю Zaptay, Друга світова онлайн та Code of War, ну це стрілялка онлайн, і все. І третє питання, чи будуть ще якісь рубрики? Ну, на цьому каналі я закінчую рубрику «Різниця між», після цього я закидаю на певний час канал. А коли вернуся, так, скоріше всього, це буде рубрика «Чому?». Ось. А на моєму другому ютуб-каналі «Останній Махновець» зараз виходить рубрика «Куди пропав?», де я знімаю відео про моїх друзів, а також популярних блогерів, які пропали, і пояснюю, чому вони пропали з ютубу і не викладають нові відео. А коли я зніму, закінчу серію відео про цієї рубрики, так я прийду на рубрику «Хто такий?», де буду коротко розказувати про біографію та блогерську діяльність тих та інших блогерів. Рухаємося вперед. Наступне питання від Отамана Петлюри. Перше, чи можна дізнатися гріх не любити дітей? І друге, тебе було бажання стати матір'ю? Що? Стосовно першого питання, то так, мабуть, це гріх не хотіти дітей. А стосовно другого питання, ні, я не хотів, я не хочу бути матір'ю, ні. Ні. Я не хочу
бути матір'ю, і в мене немає ніякого. Абсолютно ну, жодного бажання бути матір'ю. Хіба що батьком, але то інше вже питання. Мабуть. Я не знаю. Ідемо далі. Наступне питання в нас від Сергія Язана. Ким хочеш стати? Я вже казав місяць назад в інтерв'ю Віктору Тарнавському, що я хочу стати українським Че Геварою. Ну або ж другим, або сучасним, або новим Че Геварою. Я поставив собі цілі в житті найголовнішу. Щоб я став другим Че Геварою. Ось. А якщо ти про професію, то я хотів би стати літератором. Письменником, іншими словами. Що ж, надіюсь, я зміг відповісти на всі питання, які вас хвилювали. Що ж, на цьому моменті я, так би мовити, кончаю. Кончаю. Якщо у вас ще є питання, яких не було у цьому відео до мене, так пишіть їх в коментарях під цим відео, я обов'язково на них відповім. Що ж, на цьому в мене все. Всі ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, діліться цим відео зі своїми друзями в соцмережах, обов'язково підписуйтесь на канал і не забувайте тицяти на дзвіночок, щоб не пропускати моє нове відео. Що ж, всім до зустрічі! Вітеру ти, я буду пам'ятати її.